Вітаю, друзі! Знаєте, Путіна не треба вмовляти закінчити війну. Його треба примушувати. Власними ракетами і дронами. Не казати про 3000 ракет до кінця 2025 року, а робити все, щоб хоча б 500 ракет за рік з'явилося. Не брехати про 7 ракет на добу, а робити так, що хоч би 35-50 ракет на місяць з'являлося. Не обіцяти блекаут в Москві, а якщо буде блекаут в Києві, а зробити його, наносячи удари по підстанціях, а також створюючи всі можливості для реалізації обіцянки. Але для цього на Москву повинна летіти не двушечка, а летіти ракети та дрони без зупинки. Щоб вони були, треба не красти бюджетні гроші і не створювати шлагбауми в енергоатомі, і не будувати будинки в династії, а забезпечувати фінансування виробництва ракет і дронів. Не умови для якоїсь однієї своєї компанії, а умови для створення великої кількості ракет і дронів в різних компаніях, а також для нанесення системних ударів по Москві та іншим містам. І якщо гроші з енергоатому та інших міст йдуть не в кишені корупціонерів, а на забезпечення замовлення влади або військових, щоб забезпечили ракетами, тоді результат геть інший. І не вечірній відосик з черговими обіцянками треба записувати, а звернутися до своїх виборців та прихильників мобілізуватися. І найближчі друзі та бізнес-партнери президента повинні бути прикладом. Не лякати віртуальним нападом з Білорусі, не брехати своєму суспільству, щоб відволікти від скандала з Єрмаком, а забезпечити армію всім необхідним. Не обіцяти, а діяти. І на 5-й рік повномасштабної війни на дрони і НРК не українці повинні скидатися, а влада має забезпечити військовослужбовців всім, чим вони можуть утилізувати ворога, виконуючи накази. Не обіцяти робити. Не обіцяти, а робити. Треба виконувати те, що потрібно державі, а не окремим персоналіям, щоб вони могли добудувати свій будинок в династії або, наприклад, купити нову квартиру в Дубаї. Але поки піар, рейтинги та бажання переобратися однієї людини помітно домінують над потребами держави. І тоді чекати на все це відверто не варто. Див не існує. Бажаний результат – це наслідки системної роботи, а не чергових обіцянок у вечірніх відосиках, які не виконуються, а лише озвучуються. До речі, після масивного удару по Києву, після чергового ракетно-дронової атаки рашистів по столиці, Зеленський записав відосики. От в цьому останньому відосику вже нічого не погрожує, нікому не погрожує і нічого не обіцяє. Але знову гуморить і традиційно звертається до інших. Замість того, щоб виконати свою роботу, я процитую його, Путін вже і слово «ура» не може нормально вимовити, шамкає, а все ще своїми ракетами перемагає житлові будинки. Ха-ха-ха. Красива заява. Так нічого не кажи. Нанеси удар. Але не просто, щоб якісь окремі дрони долетіли до Москви, а удари такі, які відчує сьогодні Київ. Хай Москва відчує те ж саме. Коли він каже, запустив проти Білої церкви Орешник, реально неадеквати. Щоб довести, що вони неадеквати, вони повинні зрозуміти. Кожен раз, коли запускають Орешник, Іскандер або кинжал, у відповідь повинно щось прилітати. Але цього немає. Палати Туапсе повинен зранку до ночі. Туапсе повинен крокувати без зупинки Росію для того, щоб не було бажання у росіян бити по Україні. Не лише по Києву бити, по всіх містах не повинно бути бажання. Зеленський знову звертається до інших. Ми робимо все, щоб встановити мир і захистити людей. І важливо, щоб Україна була не наодинці. Потрібні рішення від Сполучених Штатів Америки, від Європи і від інших, щоб цей старий орешник в Москві вимовив слово «мир». Дякую всім, хто допомагає. А ти не хочеш самостійно зробити ту роботу, яку потрібно? Так,
Путін злочинець, мразота, кровавий вбивця і неадекват. Але може варто не лише до інших звертатися, а ще й робити те, що залежить від тебе особисто? Нагадаю, ми можемо за одну добу перекрити весь нафтовий експорт Росії у Балтійському і Чорному морі. За одну добу. Це заявив людина, яка називає себе співвласником Firepoint, Штілерман. Ну, до речі, якщо він це заявив, то все, що нам потрібно, це політична воля Зеленського виконати оце. Так де заява Зеленського, що даю команди? Якщо президент України не проти, то тоді ми маємо результат. Але я щось не бачу цього. Більше того, в мене тоді, коли заявився Штілерман, з'явилося запитання, чи є справді така можливість Firepoint, чи це брехня. Якщо така можливість є, то чому Зеленський не хоче цим скористатися? І зараз час з'ясувати, казав правду Штілерман чи ні. І чи є політична воля у Зеленського. Бо якщо буде наказ про атаку, яка припинить весь нафтовий експорт Росії, то супер. Якщо цього не відбудеться, то питання лише в одному. Це Штілерман збрехав, чи Зеленський не хоче бити по Росії, бо це може заважати двушості на Москву. І час отримати відповідь на це, тим більше, що Зеленський не хоче давати відповідь на інше питання. Хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Знаєте, треба зрозуміти, якщо припинити нафтовий потік з Росії, то припиниться грошовий потік в Росії за цю нафту. Бо цей ланцюг нам зрозуміли. Нафта повертається в Росію грошима, за які летять ракети по Україні. Якщо зупинити продаж нафти, то зупиниться поток грошей. І зменшиться виробництво, помітно зменшиться ракет і дронів. І я вважаю, що після подібних атак повинна бути команда, наказ, і він повинен бути виконаний. Якщо це правда, у нас є такі можливості. Але чи буде відповідь? Ну, ще раз кажу, це ж може завадити двушості на Москву. Поки президент шукає можливості відволікти увагу суспільства від корупційного скандалу в своєму оточенні і думає, як би не відповідати на питання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, а не сконцентрований на тому, що я перерахував раніше, то марно чекати на результат. Росія може програти, але для цього мало лише бажати та погрожувати їй. Треба робити ще й все можливе. Росія повинна бути зруйнована, не залякана, а зруйнована. І це запорука того, що зникне не лише клята країна-варвара і країна-агресор, а ще й зачахне сучасна форма нацизму, рашизму. СРСР подох. І ця сучасна форма рашизму або нацизму подохне. Рашисти не люди, це біосміття, і ми знаємо це, але як будь-яке біосміття, воно потребує утилізацію, бажано разом з країною. Моє щире співчуття всім, хто втратив близьких, хто постраждав особисто або втратив житло. Я щиро вам співчуваю, я розумію, що це таке, але вашу біль не вгамує, а трохи змягчить саме удар по Москві, по Росії. І знищення нафтового експорту в Росії. Тож, зараз лише від Зеленського залежить, зі слів Штілермана, чи буде це зроблено, чи ні. А ми з вами зараз побачимо, є така можливість у України, чи ні. Буде давати такий наказ Зеленський, чи ні. Незабаром все дізнаємось. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайку, підписалися, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє, України не буде. Тому гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє і все було Україна. Дякую вам. Па-па.